Так, всім привіт, з вами Тайгер Скіф і у нас Козачки Треті. Продовжуємо розвивати українське село. Так, нам потрібно сюди побільше хлопців. Я б це саме так назвав. Так, ти напевно теж сюди підеш. Трішки попрацювати потрібно. З урахуванням того, що за дерево я, в принципі, нічого не купую, напевно, мені не потрібно так багато дерева. Є в мене таке відчуття. Так, тут у нас одного... Одного потрібно відправити. Так. Ага, армія вже тут. А що, не залізли чи що? А ну стій. Стій, кораблику. Гармати так собі стріляють. Не дуже влучно, я б сказав. От що мені подобається в козачках, що хлопці в один клаптик як землі всій кучі збігаються. Виглядає це так собі. Насправді. Так, неможливість завантаження. Неможливість наймати селян мене дуже дратує в цій конкретній місії. Ага, тут ось ще є. Так, ви поки сюди також заходьте. Оп. І попливли. На висадку. Так, хлопці. Ти давай мені козацьку хату строй. Будемо козаків винаймати прямо тут. А ви їжу добувайте. Бо з їжею в нас можуть виникнути проблеми. Так, а ти сюди. У вугільну шахту. Що у нас тут шахти ще які є рядом? Неподалік. Начебто нема. Так, добре. Ще мені сюди хочуть, щоб я атаки провів. Наскільки я пам'ятаю. Так. Пусто, тут пусто. Давай висаджуй всіх. І генерала, і не генерала.
Ого. Звідки їх там так багато взялося? Так, це у нас хто таке? Легкий вершник Польща. Ну, Польща. Польські вояки, то й польське, це ж таке. Стріляй! Далечень тут можуть стріляти, це добре. Так. Щось козачки не дуже активно б'ються. Замах слабенький. Так, все, построїли, добре. Так, нам би, що нам би, що у нас добувається? У нас вугілля добувається. Залізо добувається. Два головні ресурси, скажімо так. Тут у нас що? Тут у нас залізо. З грошима скоро можуть бути проблеми. Найм коштує золота 11. А що це 0,20, що означає? Так, зараз напевно будемо видвигатися. Бо в нас же всі хочуть, щоб ми перемогли. Де ти? Де він гуляє? Ага. Козачки не дуже швидко строються. Коли немає золота, здається, пушки не стріляють. А хлопці стріляють, принаймні, начебто так. А якщо не буде золота, як я буду стріляти по їхнім укріпленням? Ні, що це потрібно буде виносити? Запитаннячко, запитаннячко. Як кажуть, більше запитань, ніж відповідей. Тому ми зараз, напевно, спробуємо їх трішки проатакувати. Але це буде лише маленька спроба. Так. Стройтесь. Можна зберегтися. Так, зберегти гру. Назвемо її трієчка. Ну що ж. Моя армія вперед. Стріляти ви будете, хлопці? Так, скільки у нас тут 6 гармат?
Чомусь автозбереження щось сталося. Тарахтулка. Ого. Що це тут за армія така гуляє? Так, що там у нас? Так, врятуйте, панове запорожці, сил більш нема терпіти панську неволю. Дозвольте у вас лишитися. Ходімо, ми покажемо дорогу. Який козак із кріпака? Вертайся до пана. Ага. Упс. Ці холопи-втікачі, не... Гайно віддайте їх, ми навчимо голодранців, як від пана втікати, шкіру знімемо. Що? Стулипельку, курно, курво, зараз я з тебе вип'ю душу. Спробуй, вражий сина. Ага, а що? У мене там нема нікого. Ніхто їх не захистить. Захопити одну з турецьких фортець. Так, гармата, ну стріляйте. Він положив всіх моїх стрільців. Строймося, хлопці. Нумо до бою. Якось дуже кривувато. У вас закінчилось золото, ваші найманці невдовзі збунтують. Закінчиться. Да, в мене немає найманців просто. Тому навряд чи вони збунтують. Цих чортів тут забагацько дуже. Дуж, оу. Так, я так собі думаю, що ми занадто зволікаємо із викупом бранців, той священник вирішить, що ми просто вкрали його гроші. Так, недобре вийшло, ой, недобре, треба спокутувати провину, визволити невільників мечем. Так, не варто це так кидати. Все зробимо, але не зараз. Так, нам оцю вежу ще потрібно розрушити. Тут зараз може бути трішки небезпечно. Так, врятуйте, панове запорожці, сил більше нема
терпіти панську неволю. Який козак із кріпака? Вертайся до пана. Не до вас зараз, хлопці. Тут просто не до вас. Я вже мовчу про те, що мені тут просто відшмагали зараз. Потрібно вежу знести. Але із цими потрібно також розбиратися. Ой-ой-ой. Так, ах ти ж дідько злий, невеселий, на нас смерть привів, собі шлях розчистив. Хай би тебе чорти в пеклі драли, ляше проклятий. Дивись, як помирають... Як помирають донці. Лишенька. Да, не справився я з цим. Тривога, у вас закінчилось золото. Заколот неминучий. Який заколот, в мене найманців немає. Нема кому тут заколоти строїти. Так, це ми зараз перезавантажимося. Треба з золотом щось вирішувати. Ну, зараз хай зробить рейд, може де є золоті шахти. Я просто не ту стратегію трішки вибрав. Ну все, перезавантажуємося, я трішки поспішив. Так, меню гри, завантажити гру. Завантажити гру. Завантажити. Так. Я просто думав, що золота шахта лише біля турків, а виявилося, що ні. Так. Тому ми зараз зробимо ось так. Ви давайте будете захищати нових поселенців. Тут нам треба 5 чувачків. 6. Ти йди працюй. Ты, конечно. Не дуже надто. Так, ви туди. А хлопці сюди. За золотом. Я вже не пам'ятаю, де вони приходять. Ідіть, ідіть, панове, ідіть. Буде нам золоте щастя. Яке дозволить нам так сильно дуже не спішити. Так, а де вона? Десь тут точно є.
Ага, ось. Так, ходімо, ми покажемо дорогу. А ви заходьте. Так, ці хлопці мої, я знаю. Спробуй вражий сина. Накостеляйте їм. Турки проти турки, хай воюють. Так, а тут у нас поповнення трішки. Так, строїмо шахту. І відразу ж в неї заходьте добувати. Видобувати, добувати, видобувати. Так, нам, будь ласка, десяточка. У вас закінчується золото. Нічого не закінчується. Зараз все буде добре з золотом. Так, скільки це коштує? 1250 золота. Ні, ну золото йде в плюс. Потихеньку. А ми зараз поки... Ой. Відмінимо хлопців. Тим на золото назбирати. І шахту, так би мовити, розвивати. Турун-турун-тун-тун. Да. На вихід. Погано, що немає базаря. Прямо. Що це значить? Всіх перестріляти. Так, я так собі думаю, що ми занадто зволікаємось з викупом бранців. Той священик вирішить, що ми просто вкрали його гроші. Недобре вийшло. Так, так, не варто це так кидати. Та обов'язково визволимо, хлопці, просто трішки пізніше. Дайте мені трішки часу на це. О, у мене хлопець застряв. Моделька трішки чух-чух-чух-чух, а воно він, де він пішов. Ні? Ні, не пішов. А он біда. Так, скільки нам потрібно золота? 1250. Ну, вже скоро. Так, повертайтеся. Так, на жаль, я не можу строїти ні ринка, ні базаря. Це погано, це дуже-дуже погано. Так, 1250, поїхали. Плюс 5 місць. Да, плюс 5. Зараз золотко буде в нас. Все, пішли, пішли. Пішли і молодчики. П'ятірочку козачків.
Так, що тут у нас ще є? В общем, накоплюємо сили. Поки що просто накоплюємо сили. І ресурси. Ми ще ж і козаків можемо наймати. Чи наймати, чи винаймати. Так, золото 5800, ого. Так, поліпшити стрілецьку зброю на різний ствол, сила пострілу плюс 10%. Поліпшуємо. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. От так от. Зараз золотко піде вгору дуже швидко. Так, добре, на цьому серію закінчимо. Всім дякую, що дивилися. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал. І до скорих зустрічей. Пока-пока.